У Лондоні в районі аеропорту прогримів вибух, ЗМІ. У середу, 16 серпня, на території лондонського аеропорту Саутенд спалахнула потужна пожежа. Згідно з даними Daily Mail, очевидці повідомляють, що чули потужний вибух. У той же час офіційних підтверджень цього наразі немає. За наявною інформацією, пожежа спалахнула в одному з ангарів. У свою чергу в прес-службі Саутенда повідомили, що інцидент на роботу аеропорту не вплинув. Як видно на кадрах з місця події, знятих очевидцями, з ангара виривається полум'я і густі клуби чорного диму. За матеріалами сайту news.com.